Датчики диму. Що робити, якщо спрацювали датчики диму? Евакуація та виклик 911. Датчики диму можуть урятувати життя, попередивши про небезпеку задимлення. Дим містить отруйні речовини. Саме дим стає причиною більшості смертей під час пожеж. Дуже важливо серйозно сприймати сигнали датчиків диму та швидко діяти в разі спрацювання сигналізації. Ніколи не закривайте, не зафарбовуйте та не знімайте датчики диму. Не забувайте замінювати батарейки щороку або частіше, якщо датчик диму починає пищати. Що робити, якщо спрацювали датчики диму? 1. Вогонь розповсюджується швидко. Негайно залиште приміщення та перебувайте ззовні. 2. Якщо є можливість, зачиніть двері, щоб обмежити розповсюдження вогню. 3. Якщо на вашому шляху трапляться клуби диму, проповзіть під ними до виходу. 4. Дістаньтеся до місця збору на відкритому повітрі та якнайшвидше зателефонуйте 911. Повідомте оператору, якою мовою ви володієте, якщо це не англійська. 5. Якщо ви вже вийшли назовні, не заходьте у приміщення знову. Ніколи не повертайтеся до палаючої будівлі. Для отримання додаткової інформації відвідайте seattle.gov/fire.